буде коаліція на днях, я рахую, що так думаю. 5 числа ми оберемо нового прем'єр-міністра, я сподіваюся, що це буде пан Гройсман. Коли ми збережемо державну безпеку, ви бачите, що робиться у нас на Сході, ми не дамо розхитати ситуацію. Я тут цілковито підтримую президента, підтримую всіх колег-депутатів, які також само цю думку і просувають, скажімо так, виступаючи на ефірах і доказуючи всім, що дійсно нам потрібно зараз працювати ще. Я думаю, що вибори також само прийдеться проводити. Не знаю, чи вони черговими, чи позачерговими. Тому що є певні проблеми, але не сьогодні. Не сьогодні. Все ж таки, ви розумієте, що там на Сході так і чекають дестабілізацію у нас.